Хочеться сказати те, що ту ситуацію, яка склалася на розі Кирило-Іванівській сільській раді, призвело до того, що село жило спокійно і були всі за Зіньківською об'єднану. Зразу було прийнято рішення поки не приєднуватись ні до кого. Але коли виникне питання, все ж таки приєднатися до Зіньківської об'єднаної територіальної громади. І на виконкомі, і на сесії це було озвучено. Коли почалися підбурювання з території Опішнянської об'єднаної територіальної громади, і це підбурювання не чесними шляхами, це я сьогодні голові об'єднаної Різникові прямо у лице говорила, і свою точку зору я висловлюю прямо і опонентам, і прихильникам. Але ж не можна не враховувати думки тих людей, які були за Зіньківську територіальну громаду. Це ж не означає, що я не пішла противоборствувати з цими і такі, як я, таких 124 чоловіки, які висловили свою думку. Але ж більшість молоді, яка працює за межами Кирило-Іванівської територіальної громади і проживає не в місцях. Навіть були в той день, незаконно того голосування, але опитування в цьому, депутати прийняли рішення, що не приймати письмових звернень, онлайн-звернень. Але ж були такі, не дадуть мені, як кажуть, сказати неправду, і голова сільської ради, були звернення, які присилали молоді люди, які присилали, що вони за Зіньківську громаду, але вони не були у читанні, тому що